Я подивився з 2001 року опитування, це перепис населення був. Там було, зокрема, мова, яку людина вважає рідною. І ті регіони, які вважали мову рідною державну, на даний момент не є ні анексовані, ні окуповані. Ті регіони, де держава не приділяла достатньо уваги мові, не давала відновлюватися українській мові після чергового нашого етапу здобуття незалежності. Ті регіони на 90% зараз є окуповані, анексовані, на 90% порівняно з картою перепису населення. Тому я розумію, що мова для держави, для нашої держави є дуже визначальним фактором. По суті, мова визначає нашу територію. Але я це роблю не тільки в Харкові. Минулого тижня отримав відповідь прокуратури, що скасовані регіональні мови в Закарпатській області. 2 місяці тому ми скасували регіональну мову в Одесі, давніше в Одеській області. Чекаєте на апеляцію Я від не Харківської міської ради? знаю. Я думаю, що все ж таки Харківська міська рада не буде витрачати кошти платників податків і далі оплачувати судовий збір, далі наймати юриста, витрачати свій час, оскільки вже таких прецедентних рішень було багато. Тут це просто затягування часу і витрачання грошей. У 2018 році Конституційний суд визнав закон Ківалова-Колесніченко неконституційним, нагадаю, а у 2019 році з'явився закон про функціонування української мови як державної. Тобто зараз українська мова визнана як єдина для офіційного спілкування. Пане Святославе, тоді навіщо взагалі таке рішення суду? Що воно дає? Воно скасовує нормативно-правові акти, які можуть застосовуватися локально, які суперечать закону. Тобто нормативно-правовий акт суперечить закону, він повинен бути скасований.